Леся Нікітюк вперше розповідає про нинішні стосунки. Даша Квіткова стає затятою футбольною фанаткою і наривається на хейт. Камалія переживає складну операцію. А Златі Огнєвіч не щастить на кожному кроці. Співачка впродовж тижня стає героїною кількох неприємних новин. Спершу ні сіло, ні впало об'явився давній Златин переслідувач. Ви маєте пам'ятати цю історію, бо тривала вона довго і гучно. Чоловік, який погрожував зірці розправою, виявляється, нині тихо-мирно працює в одній зі служб таксі. Так, от, будь ласка, лебідь знову на районі. Перестаньте мене переслідувати, будь ласка. У січні 22-го поліція затримала сталкера та заборонила йому наближатися до артистки. Однак минуло 2 роки, і Злата знову зустріла давнього знайомого у себе на районі. Впевнена, він стежив за нею. Натомість чоловік усе заперечує, каже, приїхав по доставку. Бачити, я тебе троє, що ти хочеш? І щойно Злата почала оговтуватися від небажаної зустрічі, як на неї впали двері. Буквально. Друзі, ви готові це побачити? Я до сих пір в шоковому стані. У турі Злата заселилася в один із готелів під Львовом. І там трапилася її, як сама каже, найбільша гастрольна фобія. У душовій кабінці впали скляні двері й друзками травмували співачку. Попри численні маленькі порізи на тілі, Злата все ж не зупинила концертної діяльності. Нам уже теж час рухатися далі. До свіженького скандальчика, у центрі якого опинилася блогерка-мільйонниця Даша Квіткова. Просто тому, що раптом стала затятою футбольною фанаткою. Але давайте із самого початку. Історія Даша і футбол розпочалася ще 2 місяці тому, коли на шоу іншої Даші Астаф'єви Квіткова зізналася, що підкатує до відомого українського футболіста Михайла Мудрика. Він попадає мені в рекомендаціях. Я йому ставлю ті лайки, ставлю, але він щось мене не помічає. Потім тривали затища. Аж раптом на початку цього тижня Даша вирушає в подорож. А куди? Зізнається тільки в потязі. Виявляється, їде до французького Марселю дивитися футбол на запрошення відомого українського клубу. І хоч Мудрик у Шахтарі вже понад рік як не грає, Даша каже, саме завдяки йому про неї дізналися спортивні медіа. І так вона згодом стала гостем оцього першого в її житті матчу. Куди Даша, до речі, приїхала з благодійною метою – збирати гроші на лікування військових. Хто зна, може просто зараз ми стаємо свідками зародження лавсторі крутішої за будь-яких холостяків. От тільки футбольні фани чомусь не радіють і настільки захейтили Дашу в коментарях, мовляв, хто це така і для чого вона у футболі, що Шахтар закрив коментарі до дописів. Даша ж, однак, не засмучується. І без того справ вистачає. Ви просто подивіться на цей вид! Тим часом інша відома пані вже влаштувала особисте життя. Леся Нікітюк привідкрила завісу найпотаємнішого і вперше за останні 5 років зізналася, що перебуває у стосунках. Щоправда, вільних. Про це ведуча розповіла у своєму інстаграмі, відповідаючи на запитання підписників. Врешті Леся Іванівна так розщедрилася на відвертості, що заговорила і про власні вподобання. Каже, любить хлопців помолодше, але дорослих душею і діями. Ех, Лесю, а хто ж таких не любить? Ще одна відома, вільна, але не зовсім, співачка Камалія теж із фанатами дуже чесна. Тож щойно відійшла від пережитого, одразу поділилася, як і чому втрапила на лікарняне ліжко. Виявляється, співачці поставили діагноз «травматична перфорація барабанної перетинки». Її пошкодження, якщо простими словами. Тож Камалія без роздумів наважилася на оперативне втручання. І не пошкодувала. Каже, завдяки майстерності столичних лікарів, нарешті нормально чутиме лівим вухом. Тож нові виступи й пісні точно не за горами. Вдруге, з початку 2024-го у медзакладі опинилася також 18-річна донька Олі Полякової Маша.
Ваша улюблена рубрика «Маша Полякова в лікарні». Якщо в січні всі підозрювали, що Маші стало зле через жовчно-кам'яну хворобу, то цього разу навіть здогадок немає. Щоправда, турботлива матуся, яка сьогодні ще обов'язково з'явиться у ближче до зірок, натякає – Маша сама винна у шпиталізації. Може, будемо голову включати, доці? Може. Треба про себе думати, бо кажуться, що там з'їсиш якусь нічого страшного, вип'єш лишнього, нічого страшного. От не дарма ж кажуть, маленькі діти – маленькі проблеми, великі діти – великі проблеми. Нещуток про це знає й Олена Кравець, бо виявляється, її теж дуже самостійна дочка Марія покинула університет після першого ж року навчання. Про що дівчина розповіла в спільному з мамою подкасті під назвою «Вдома поговоримо». Я провчилася в інституті журналістики Шевченка один рік і пішла. Було це, виявляється, ще перед повномасштабною війною, в розпал пандемії ковід. Відтоді Маша вивчала піар на різних курсах, які їй теж були не до душі. Аж поки дівчина не знайшла себе у зовсім іншому – в організаторській діяльності. Власне, з ініціативи Маші дівчата Кравець врешті й зібралися на власний подкаст. Тож мама хоч і була тоді трохи шокована, однак зараз задоволена. Я дуже хочу, щоб моя дитина прокидалася і розуміла, що її день буде наповнений сенсом від тих справ, які в цьому дні будуть. Цього бажаємо й кожному з вас, шановні глядачі. І на цій оптимістичній ноті завершуємо.